Покровський район відчуває збільшення натиску, чи не найсильніше на всій лінії фронту. На загал під прицілом знову опинився житловий сектор, є поранені люди. Покровськ постійно чує вибухи. В будь-який час доби ворог б'є по критичній інфраструктурі, руйнуючи і житло покровчан. З комунальних благ залишилось лише вивезення сміття. Крадіжка майна, зберігання наркотичних засобів, шахрайство в мережі. Поліцейські Покровського районного управління за минулий тиждень прийняли від громадян біля 1000 звернень. 17 вересня своє професійне свято відзначають люди, які особливо заслуговують на слова вдячності та підтримки. Це мужні та незламні рятувальники Покровського району, а також фахівці єдиного на Донеччині воєнізованого гірничо-рятувального загону. Донеччина продовжує страждати від російських обстрілів, що тривають цілодобово. Покровський район відчуває збільшення натиску чи не найбільше на всій лінії фронту. На загал під прицілом знову опинився житловий сектор. 61 цивільний об'єкт має руйнування. Крім того, станом на ранок 17 вересня у Курахову поранено 2 мешканців. Пошкоджено чимало багатоповерхівок, 23 приватні будинки та інфраструктурний об'єкт. Вчора по Мирнограду ворог декілька разів завдав жорстокого удару, скинувши 2 керовані авіабомби ФАБ-250. Виникли значні займання домівок та господарчих споруд. На місцях декілька годин працювали пожежно-рятувальні підрозділи, але роботи довелося призупинити через безпекову складову. Обстріли не вщухали. Дісталося напередодні і Покровську. Ворог гатив по місту, використовуючи дрони і артилерію. 3 цивільних поранень. Пошкоджено 2 адмінбудівлі. По обіді удари продовжились. Без електрики залишилась частина абонентів навіть сусідніх населених пунктів. Вересня 2024 року в порожньому, сумному, осінньому Покровську немає світла, зв'язку, води, газопостачання. Місто постійно перебуває під обстрілами, ворог руйнує критичну інфраструктуру. Влада закликає до евакуації, містяни кажуть, що потрібно їхати. Рахувати кількість обстрілів вже немає сенсу. Покровськ постійно чує вибухи, прилітає в будь-який час, в будь-яку частину міста. Місцеві мешканці кажуть, що жити страшно і рішення про виїзд вже прийнято. Дуже гучно, дуже страшно, не знаю, боюсь, спати лягати боюсь. Ворог б'є по критичній інфраструктурі, руйнуючи житло покровчан. Немає жодної частини міста, куди просіяни не діставали своєю зброєю. Покровськ перетворюється на чергове місто-привід. Кожного дня всім мешканцям Покровська приходить смс-повідомлення від обласної військової адміністрації з телефонами, за якими можна повідомити про бажання безкоштовної евакуації з Донеччини. Всюди є інформація про виїзд Покровська. І влада каже, що ситуація напружена, жити в місті з кожною хвилиною стає все більш неможливо. Ворог руйнує критичну інфраструктуру. Хочу зазначити, що маємо чергові обстріли, які суттєво пошкодили нашу інфраструктуру, об'єкти критичної інфраструктури, такі як каналізаційні насосні станції, лінії електромереж, багато приватних забудинків, багато квартирної забудови. Кожного дня чисельні обстріли. Ми маємо певні проблеми, ви знаєте, з водопостачанням. І хочу зазначити, що води не буде до мирного часу. Немає можливості, немає точки водозабору, немає можливості відновити водопостачання. Окрім відсутності води, в Покровську постійне багатогодинні відключення електрики внаслідок руйнувань. Великі перебої зі зв'язком. Не перший тиждень немає і газу. І це велика проблема, тому що навіть якщо ми відновимо газ, ми не зможемо зараз швидко запустити газопостачання багатоквартирних забудов, тому що багато людей, виїжджаючи, зняли і газові поверхні, і котли, і колонки газові. Незрозуміло, закриті вентилі чи не закриті вентилі, поки не будуть обстежені усі квартири на предмет закритих газових кранів, ми не зможемо запустити газ в багатоквартирні будинки. Обстріли останніх днів цілком націлені на руйнування об'єктів критичної інфраструктури. І станом на 17 вересня в Покровську, що був готовий до майбутнього опалювального сезону, не буде можливості його розпочати не те, щоб вчасно, а й взагалі.
ми будемо мати певні проблеми з теплопостачанням, тому що виїжджаючі люди також забрали батареї. Я розумію, коли забрали батареї з приватних систем опалення, з приватного опалення. Але коли з багатоквартирних забудов просто від системи теплопостачання, ми розуміємо, що також поки не обстежимо систему теплопостачання батареї, ми не будемо запускати систему теплопостачання. І відсутність води – це також проблема, тому що ми не зможемо наповнити нашу систему теплопостачання. З комунальних благ в місті залишається лише вивіз сміття за графіком. Попереду дощі, а потім і морози. Покровськ більше не зможе бути комфортним для своїх мешканців. Потрібно виїжджати, поки є час. Поліцейські Покровського районного управління на місцях та у посиленому режимі патрулюють вулиці населених пунктів, чергують на блокпостах, слідкують за правопорядком та закликають цивільних до евакуації. Працівники чергової частини цілодобово приймають та опрацьовують повідомлення, що надходять від громадян. За минулий тиждень таких звернень було 1130, з них 86 мають ознаки кримінальних правопорушень. Серед них одна крадіжка особистого майна громадян. Також поліцейські задокументували 3 факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України. Також до поліції звернувся чоловік, який, намагаючись придбати авто в інтернеті, втратив понад 200 тисяч гривень. Він знайшов оголошення про продаж автомобіля, зателефонував продавцю, домовився про купівлю і одразу перерахував йому гроші. Після отримання грошей оголошення було видалено, а продавець перестав виходити на зв'язок. Тому поліція закликає громадян не довіряти незнайомцям. У таких випадках домовляйтесь про особисту зустріч з продавцем, огляньте цей автомобіль, переконайтесь, що продавець дійсно його власник, а вже потім складайте договір купівлі-продажу та перераховуйте гроші. Микола Лебеденко каже, перебуваючи у прифронтових містах, слід бути особливо обачними. Якщо ви помітили підозрілих осіб чи сумнівний транспортний засіб, або ж натрапили на вибухонебезпечний предмет, мінус снаряд гранату, одразу телефонуйте на оперативну лінію 102, обов'язково відійшовши подалі на декілька метрів. Звучить сигнал, і хлопці 9-го пожежно-рятувального загону поспішають на виклик. Десь потрібна їх допомога. Наразі у цьому підрозділі, який обслуговує Покровську, Удачненську, Гродівську і Мирноградську громади, працює 200 фахівців. 17 вересня у своє професійне свято вони особливо заслуговують на слова вдячності та підтримки. Євген Євтушенко до лютого 2023 року працював начальником пожежної частини у Бахмуті. На його очах вмирало рідне місто. Бахмут – це було велике квітуче місто, а руйнувався він кожен день з початку повномасштабного вторгнення, а кожен день там він потихенечку спочатку, а потім вже ближче туди до середини, десь 22-го, десь вересень-жовтень, там вже почалися такі запеклі бої і кожен день були поранені. Жовтня по лютий жили в частині, тому що вже домівок вже не було, вже воно було все побите. З травня пан Євген працює в Покровську і каже, місто, де знайшов другу домівку, тепер все більше нагадує Бахмут. У важкий час триматись на плаву допомагають жарти та дружні стосунки. Колега Євгена Артем Шестак впевнений, зараз усім, хто на Донеччині, треба триматися. До повномасштабного вторгнення він працював рятувальником у Волновасі. 24 лютого 2022 року назавжди в пам'яті. Прокинувся, було дуже шумно. Зібрав родину і поїхали в укриття найближче. І там чекали 14 днів, а потім по можливості виїхали 9 марта. Виїжджали дуже
шумно було, не було встановок, не було стабільності, толком зеленого коридору не було, попадали під обстріли. У спогадах Артема майже вщент розбита волноваха. Таку її росіяни зробили буквально за 2 тижні. Працюючи зараз в західній частині Донеччини, говорить, кожне чергування ризиковане, не схоже одне на одне та залишає сумні спогади. Взагалі, коли звучить сигнал тривога, вже не по собі. Ну, ми не знаємо, що нас буде очікувати. Ну, тим не мені, ми збираємося і їдемо виконувати завдання за призначенням. Більш детально про роботу 9-го ДПРЗ розповідає його керівник Володимир Журбенко, який теж полюбив Донеччину і вірно служить їй вже тривалий час. На добовому чергуванні у нас заступає, звичайно, 40 чоловік особового складу, 5 одиниць автоцистерни, 2 автодрабини, автомобіль штабний, спеціальний аварійний рятувальний автомобіль, автомобіль швидкої медичної допомоги. Також у нас створені мобільно-оперативні групи, які виїжджають саме до прибуття основних сил та засобів для оцінки ситуації на місці та своєчасного направлення додаткових інших сил та засобів. В певних випадках виїжджають на виклики малими групами – обстежити територію для прийняття правильного рішення. Керівник зізнається, наразі ситуація настільки напружена, що вже збились з ліку своїх виїздів. Рахунок іде на сотні. Дуже багато випадків, пов'язаних з обстрілами, де потрібно рятувати життя та гасити пожежі після ворожих влучань. Найбільш запам'ятався випадок, це у нас був, звісно, обстріл, повторний обстріл готелю «Дружба», повторний обстріл, який стався вже у 24-му році, коли обстріл був 6 січня по Покровській і Марноградській громаді, де загинули діти, де були влучання у житлові будинки, де ми проводили більше 3 діб пошуково-рятувальні роботи. У цей важкий період місцеві рятувальники намагаються не втрачати віри. Пан Володимир розповідає, звідки черпає сили, аби самому не падати духом та підтримувати колег. Кожного дня, коли просинаюся, згадую свою родину, згадую, заради чого ми працюємо. І, мабуть, це дійсно поклик душі і саме, як кажуть, призвання для того, щоб служити українському народові, іменно дійсно виконувати свої завдання за призначенням. Адже сюди хлопці приходять не за грошима, не за якимись здобутками, не за славою. Сюди приходять дійсно ті хлопці, які хочуть допомагати людям. Адже не зря нас називають герої без зброї. Це дійсно так. Кожен із наших рятувальників намагається гідно, чесно виконувати свою роботу. Тут розуміють, може настати момент, коли уже неможливо буде виїхати на виклик. І попри те, що професійне свято зустрічають у вкрай складній обстановці, вітання ніхто не відміняв. Хочу побажати нашому особовому складу, який виконує завдання за призначеннями по всій території України. Це не лише стосується Покровської громади, адже сюди залучаються до нас і придані сили із Херсонської області, Запорозької області, з Закарпаття, з будь-яких регіонів України сюди хлопці приїжджають. Хочу всім побажати стійкості духу, мужності, щоб кожен повертався додому живим та неушкодженим, щоб у кожного була надія та сподівання, що все воно найскорішим часом закінчиться, і ми знову можемо дихати вільними, повними щастя грудьми. Якщо ДСНС ліквідують надзвичайні ситуації на поверхні, то ми це робимо під землею, в копальнях. Ті, що рятують гірників 17 вересня, також відзначають своє професійне свято. 10-й воєнізований гірничорятувальний загін продовжує обслуговувати вугільні підприємства області. З початком повномасштабної війни зросла кількість ситуацій, пов'язаних з бойовими діями. Тільки за 7 місяців 2024 року на вугільних підприємствах України сталося 119 надзвичайних ситуацій, з яких 23 аварії і 96 аварійних ситуацій. Велика частина з яких, 79, пов'язана з ворожими обстрілами підприємств.
Аби зберегти особовий склад, обладнання та автопарк, гірничорятувальникам довелось рятувати і власні підрозділи – Сторецька, Селидового та Мирнограда. На початку вересня місце дислокації змінив і оперативний склад, який розташовувався в Мирнограді. І попри переїзди, загін продовжує виконувати свої обов'язки. На обслуговування залишаються всі підприємства, з якими ми уклали угоди на початку року. Шахти «Селидавугілля», «Мирноградвугілля», «Краснолиманська», шахта управління «Покровське», «Добропілля». Загалом на території обслуговування залишилось 18 вугледобувних та вуглепереробних підприємств із 30. Частина з них зараз під обстрілами релокує обладнання в інші регіони. Нещодавно прилетіло на шахту «Капітальна». Шестеро осіб отримали важкі травми. І ми готові допомагати гірникам, які займаються демонтажем обладнання. На новому місці життя загону триває у звичному ритмі. Не буває порожньої очбова шахта, тривають практичні заняття у горизонтальних та наклонних виробках. Цілодобово чергує оперативний відділ. Під час аварії він забезпечує роботу командного пункту, а в міжаварійний період здійснює передачу інформації між всіма підрозділами служби за останню добу. У нас вчора було дуже багато остановок. Вчора було багато зупинок через проблеми зі світлом. На Алмазні та Добропільські люди були заблоковані під землею. Треба було передати інформацію в міністерство. Ще на початку бойових дій гірничорятувальники разом з керівництвом шахт розробили заходи для кожного підприємства на випадок відключень світла. У всіх надзвичайних ситуаціях ми беремо участь. І крім травмування, має місце і психологічний аспект. У 2023-му у нас було 180 таких випадків. Інші підрозділи загону також працюють в штатному режимі. Пан Євген за допомогою компресора докачує малолітражні кисневі балони. При використанні кислорода бійці використовують кисень під час ліквідації аварії. Його треба доповнювати, щоб респіратори були в бойовій готовності. На чергуванні разом з усіма і медична служба. Тут демонструють свій реанімобіль, подарований компанією «Метінвест». Кажуть, в ньому не раз рятували гірників. При транспортуванні у постраждалого була зупинка серця. Довелося провести штучну вентиляцію легень. Ми це зробили і спокійно довезли до медзакладу. Гірничорятувальники запевняють, поки в області працюють шахти, вони також тут залишатимуться. Тому про масштабну евакуацію мова зараз не йде. Але впроваджують заходи з працевлаштування рятувальників Донеччини в підрозділи Дніпропетровської та Львівської областей. Якщо працівник змушений залишити свій дім, йому надано право пропозиції по працевлаштуванню в інші підрозділи. Та при його згоді ми влаштовуємо його на роботу. Попри всі складнощі воєнної доби, гірничорятувальники продовжують свою і так нелегку справу, ще й з викликами воєнного часу.